Струс головного мозку, зламаний ніс, чисельні сліди побоїв. Мінімум до початку наступного тижня Євген Кучинський буде перебувати під наглядом лікарів обласної лікарні. На побитого в результаті конфлікту на вулиці Бочарова працівника фірми «Експрес-доставки», учасника бойових дій у зоні операції об'єднаних сил, чекають ще кілька обстежень. За словами жінки, постраждалого його стан покращився порівняно з тим, що було два дні тому. Лора Юшкевич знову пригадує події вечора середи, 17 березня, коли чоловіка покарали за начебто неправильне паркування. Цьому чоловіку, генеральному директору охоронної фірми «Титан», не сподобалося, тому що, тут хтось припаркувався. Тобто парковка вільна взагалі для всіх людей. Там не було ніяких позначок, що ця парковка комусь належить. Як зазвичай це буває правильно. І коли чоловік вийшов з будинку, бо він проїхав по роботі, його робочу автомобіль, його робочий заблокували. Цей чоловік почав лаятися дуже нецензурною страшною лайкою, вдарив мого чоловіка. В свій самозахист чоловік бризнув йому в очі газовим балончиком. Тут надбігли ще 4 озброєних охоронці і почали бити. На учасників нападу написані заяви в поліцію. Постраждала сторона готова йти до кінця. Варіант можливої компенсації моральної шкоди наразі не розглядається. Нагадаю, 18 березня представники патріотичного та ветеранського рухів Одеси завдали візит ввічливості охоронній фірмі. Усе минулося розфарбуванням службових машин і проколотими шинами. Це бухгалтери, це не уборщиці, це бухгалтери. Діти, гриборари ваші, які тут робили. Внутрі ж є бойці за стеклом.